Телеканал КРТ представляє. Голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву вдвічі зменшили зарплату, скасували премії і виплату бонусів. Такі нові умови контракту, які продовжено ще на 4 роки. Про це повідомляє урядовий портал з посиланням на рішення наглядової ради «Нафтогазу». Також Андрію Коболєву встановили кілька критеріїв оцінки ефективності його роботи, серед яких виконання плану надходження до бюджету і збільшення видобутку українського газу. Раніше, як повідомляли ЗМІ, Коболєв зізнався, що в нього є золотий парашут на випадок звільнення. Отже, пане Кирило, ви знаєте, наскільки це без премії і без того всього, яка в нього буде зарплата? Ну, я знаю, золотий парашут, це, напевно, до мами в Майамі поїхати. Ось сюди його золотий парашут. Ні, не в Майамі. Я був біля хати в Вашингтоні. Мене спеціально помічник цього конгресмена від демократів привіз, оце ваш Коболєв, оце мама, оце така хата, там, до речі, біля якогось російського мільярдера, теж має там близько біля, до речі, російського посольства в Вашингтоні. Ну, давайте таким чином, я просто знаю, що ця заробітна плата буде не буде перевищувати 400 тисяч гривень у місяць. Що якесь дуже маленьке, було 2 мільйони. Розумієте? Криза, економічна криза. Це менше, ніж у Смілянську навіть в Укрпошті. Тобто, я, до речі, не бачив ще постанови уряду, що це все затверджено. Тобто, є рекомендації... Уряд «Укрєр» надрукував сьогодні. А, вже прийняв. Це ж якраз, власне, ми подаємо як новину, ага. Бо це було на рівні чуток, що потім-то вони продовжили контракт, тепер вже чітко видно. Але саме цікаве, що там теж не назвали суму. Бо єдине сказали, ми знаємо, що деколи премія в кільканадцять разів перевищує штатний оклад. Да, там 32 мільйони їм там на нас Вітренка нарахували за свої газові контракти. Тому, чесно кажучи, я думаю, що Коболєв ще довго буде ікатися Зеленському, так, і краще було б в такій ситуації від токсичних чиновників позбавлятися. Оскільки... Тобто дешевий чиновник, він не може обійтись хіба дорого держави? Так розумієте, це ж абсолютно хибний шлях, що ми, скажімо так, враховуємо йому зарплатню, ну, знаєте, як кажуть, справочника стеля. Я просто сам в ролі адвоката диявола. Людина підписує, і його підпис коштує 500 мільйонів доларів. Так, слушайте, а у нього зарплата 500 тисяч гривень. Руслан, по такій логіці, я вам скажу, оборонний бюджет Сполучених Штатів десь трильйон доларів. Що, міністр оборони Штатів повинен отримувати мільярд в місяць, тому що він підписує на трильйон. Дякую. І ще в країні світу. В жодній країні світу високі зарплати не запобігали, власне, корупції. І от дійсно приклад американського оборонного бюджету чи в будь-якого оборонного бюджету в будь-якій країні про це говорить. Те, що робиться в Україні з зарплатами топ-чиновників, і то не всіх, а лише там обраних, ну, насправді це є жах. Навіть в ситуації цього ж коронавірусу, хіба ми почули, що ми говоримо про соціальну відповідальність, бізнес і про мережі, які, задача яких, слухайте, прибутки отримувати, так? А що, чиновники вийшли і сказали, що, ребята, ми відмовляємося від премії, ми відмовляємося від зарплати, тому що у нас купа пенсіонерів зараз голодає по країні, яких закрили в хатах, які не можуть собі приготувати і купити цю золоту, ви кажете, золотий парашут? Ні, у нас золота гречка в країні, оцю золоту гречку не можуть придбати. Я найбільше був, знаєте, шокований чим? Коли дізнався, що 300% премії собі поставили всі високопосадовці державного резерву, держрезерву, який провалив, по суті, ми зрозуміємо, ті сипучі продукти, які швидко не псуються, там цукор, гречка, вони не псують, ну, вони явно готують до того, вони знають, що все одно буде і скачок долара, і люди втратять навіть ті подушки, так звані, які вони собі, знаєте, тримають, як вигляді, чи, не дай Бог, хвороби, чи вигляді гробових, так, тобто на похорони, і зараз